Правоохоронці за допомогою приладів Трукам зафіксували вже понад 200 правопорушень. Миколаївські євреї відсвяткували Лагба Омер. Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. За останні два тижні з появи двох додаткових приладів Трукам на території Миколаївської області зафіксували 228 порушень швидкісного режиму. Як на місці заміру працюють патрульні поліцейські і чи є результати Трукамів доказом у суді, дізнавались наші журналісти. За дві години роботи патрульні поліцейські у Корабельному районі за допомогою одного Трукаму зафіксували 12 порушень швидкісного режиму. Порушують водії часто, тому що ще не привикли. Пристрій повірений. Перевірки всі необхідні пройшов, тому працюємо на даний момент у Корабельному районі по проспекту Богоявленському від Широкобальського моста до Жуківського кільця. Стоять відповідні знаки, що ми контролюємо дану швидкість. Автомобілі стоять з ввімкненими проблисковими маячками, тому ми стоїмо без порушень, намагаємось, звичайно, більш превентивно працювати. Постанова про накладання штрафу виноситься у випадку перевищення швидкості на 20 км за годину. Дмитро Алійніков живе неподалік та щодня їздить проспектом Богоявленським. Каже, чекав на появу Трукамів. Я вважаю, що це потрібно для міста, для України. Я вважаю, що це потрібно для міста, для України. Дуже багато розвелось лихачів, які швидко їздять, порушують правила і створюють аварійні ситуації. За словами юристки Ольги Савицької, до чинного законодавства були внесені доповнення, аби притягувати до адміністративної відповідальності за результатами вимірів Трукамів. Притягувати до адміністративної відповідальності за правопорушення, які зафіксовані за допомогою автоматичної фіксації, можливо лише за 7 правопорушень. Ну, наприклад, це перевищення швидкості, проїзд на забороняючий знак світлофору, там невірне паркування, проїзд по пішохідній частині вулиці. Чіткий перечень визначено, 7 правопорушень. І 21 грудня 2017 року до Кодексу України про адміністративне правопорушення було доповнення статтею 14 зі значком 2, відповідно до якої передбачена відповідальність за визначене коло правопорушень, за які можливо встановлювати відповідальність на підставі саме фіксації цих правопорушень за допомогою автоматичних пристроїв. Нагадаємо, на Миколаївщині використовується 4 пристрої для фіксації швидкості Трукам. Один прилад Трукам використовується, це на автодорозі між Миколаєвом та Коблево на даному відрізку, там, де є знаки відповідні, які попереджують. Інший Трукам, ще один Трукам працює на в'їзді в Миколаєві, на в'їзді, а також на виїзді з Миколаєва, тобто ще два Трукам. І один працює в місті, на даний момент проспект Богоявленський. Попереджуємо, що кількість місць буде збільшена в залежності від того проблеми, яка у нас існує, де порушується швидкісний режим. Найближчим часом це буде вже проспект Центральний. Вікторія Чернявська, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Парад вулицею Соборною під національну єврейську музику відбувся в Миколаєві. Так, миколаївські євреї відзначають День єдинства та радості Лагба Омер. Миколаївська єврейська громада відзначає це свято 21 рік поспіль. О 17:30 від обласного будинку культури колона із 250 людей рушила вулицею Соборною. Супроводжував колону оркестр головного управління національної поліції у Миколаївській області. За правопорядком слідкували працівники поліції. Шолом!
Економ Готліб, головний раввін Миколаєва, говорить, що свято Лаг Баомер – це свято єдності єврейського народу. Найважливіший момент в цей день – це те, коли ми збираємо дітей разом, єдність. І ми йдемо з ними разом центральною вулицею і відзначаємо саме цей день. На параді діти тримають різні плакати. Плакати з малюнками єврейських свят, єврейських заповідей, всіх тих єврейських предметів, які висловлюють єдність тих заповідей, які ми знаємо за нашою традицією. Виконання цих заповідей приносить благо світу, благо громади і благо людям, які це виконують. 14-річна Софія Цмоканик прийшла на парад з друзями. Говорить, 9 років поспіль приходить на святкування Лаг Баомера у Миколаєві. Це свято на честь великого праведника Рабі Шимона Бар-Йохая, який, на жаль, помер в цей день, але він сказав не сумувати, а святкувати, радіти, танцювати у цей день. Яков Райхель сьогодні на захід прийшов сам. Говорить, що це свято для дітей. Так як я являюсь батьком і дідусем моїх дітей, які це свято празднують в Ізраїлі, я праздную його тут. Усі інші роки я праздную, тому що я знаю, що це релігійне свято. А так як я дуже часто буваю у синагогі, то я рахую, що це я зобов'язаний це робити. За словами Олексія Цепко, начальника сектору реагування патрульної поліції, порушень під час проведення заходу зафіксовано не було. Вікторія Андрушків, Євген Сержук, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось по обіді о 13:30. Обов'язково дочекайтесь і гарного вам дня.